фракція політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" у Херсонській міській раді висловлює своє занепокоєння станом свободи слова у місті Херсоні. 10 липня 2018 року було скоєно напад на журналістку Євгенію Дунич прямо у стінах міської ради після засідання однієї депутатської комісії. Подібний напад вже третій за останній рік, і це означає, що ситуація з публічною свободою слова у нашому місті набула системного характеру. Критика громадським діячам та журналістам і діяльності депутатів та чиновників не може бути підґрунтям для кримінальних розборів. Ми наголошуємо, жодне гостре або навіть друге слово не може бути підґрунтям для побиття. Будь-яка суперечка має вирішуватися в цивілізованому суді, тоді до законодавства України. Зважаючи на вищевказане, наша фракція вважає, що ці подібні випадки нападу на журналістів та громадських діячів повинні бути на контролі міського голови міської ради та ретельно розслідуватися правоохоронними органами. Тому звертаємось до правоохоронних органів з вимогою про всебічне вивчення призначеної ситуації та оперативного і незалежного розслідування всіх обставин справи про побиття журналістів Вінич та інших журналістів. До журналістів та громадських діячів про максимальне поширення інформації щодо систематичних наступів на свободу слова у місті Херсоні. До міського голови про забезпечення гідного стану охорони стінок Центрової міської ради, як олегпільний та згодний кадр спостереження на всіх поворотах будинку місті Центрової. Також, відповідно до цього звернення, я прошу включити варіант порядок денний та заслухати інформацію від органів поліції щодо справ, які відкриті у нашому місті щодо побиття журналістів. Я думаю, що ну, треба людям як їм готуватися. Я пропоную все ж таки наступну сесію запросити, щоб люди готували. Ну, це пропозиція, так. І друга пропозиція, ви вже щоб не озвучувати її з міста, то я прошу колег підтримати зняття питання 82 щодо Татюка Юрія Ратійовича, щодо проєкту «Зімплюси». Це питання ми вже голосуємо п'ятий чи шостий раз. І навіть згідно з регламентом більше ніж два рази воно виноситься не може на розгляд сесії. Тому я пропоную зняти це питання. Я поставлю цю пропозицію на голосування. Вчора було внесено в ЄРДР нове уголовне діло, формальний состав 358 часть 1. Вадим Сергійович, я для вас спеціально говорю, наконец-то знайшли документи і знайшли в них несоответствие. И я думаю, что эти документы будут для многих коллег открытием. Это касается и расчета земли, и соседних домов. Выезжал прокурор города на место, поэтому я вас очень прошу этот вопрос снимите. Вы обещали громаде, вы обещали тем людям, что без громадских слушаний не будет там никакого выделения. По сегодня, я вам всем докладываю, уже было 6 депутатов народных, были головы фракции Верховной Рады на этом объекте, по сей день не проведены слушания. Их нет. А мы все оттуда таинственные все время тянем. И последняя иллюстрация – рабочая группа. На рабочей группе за то, чтобы этот вопрос был в повестке дня, проголосовало аж 2 человека. Ну так же нельзя. Но если уже мы основную повестку включаем, ну это просто нечестно. Я прошу вас, вы сейчас снимите. Виталий Ильич, я вас прошу. Ну не было такого голосования. Если бы голосовал директор, вы не включили бы. Нет, вы сказали, я все равно включаю. Ну нет, ну давайте покажите мне запись. Так не бывает. Сейчас лучше снимите. У меня к вам просьба поддержать по исключению двух вопросов из порядка денного. Это номер 21 и 84, касающиеся кинотеатра «Искра». Владимир Васильевич, вы знаете, знает Владимир Васильевич первый, так сказать, сколько лет, в том числе я и депутаты прошлой каденции лоббировали, слово это ненавижу, но действительно вопрос о том, чтобы создали наконец-то в Херсоне ветеранский клуб. Для того, чтобы пенсионеры, ветераны разных категорий могли там проводить время, какие-то организовать какие-то секции. В итоге у нас до сих пор в документах звучит кинотеатр «Искра». Зная торговую жилку нашей бывшей коллеги, депутата Маркелия прошлой каденции, если вы не переделаете в первую очередь название, что это клуб ветеранов и принадлежит он городскому совету ветеранов, то этот вопрос сейчас пройдет, он превратится в торговый центр, если мы проголосуем выделение помещения, в смысле, как тут звучит, кинотеатр, господарские учреждения, а дальше еще и землю отдаем. Там вот и все, и хачапури, и торговые ряды мы уже имеем. Наша комиссия уже разбирала вопрос по магазину Маркелии на трех штыках, где несколько киосков объединены в один цельный магазин.
борьбу, и старики этого ждут, его там не будет. И следующий вопрос. Я полностью поддерживаю вопрос по стадиону «Старт». Но, конечно, я, потому что ко мне они тоже обращались жители этого микрорайона и просили помочь поддержать этот вопрос. Нам надо, наверное, сессии обратиться к этой комиссии, чтобы вы исключили стадион «Старт» из имущественного этого перечня. Тогда мы сможем, на нашей земле он находится, вернуть его в пользование жителей микрорайона. Спасибо за внимание. Буде тільки будинок ветеранів, нічого іншого. Тому я не знаю, хто вам це, от, вибачте, розповідає. Давайте пропишемо передачу для створення до будинку ветеранів. Вадимович, можна уїхати? Тому давайте, Алла Миколаївна, я не знаю, хто там вам щось розповідає, мені полює. Окрім будинку ветеранів, там нічого іншого не буде. Вадимович, є питання? Почекайте, мені просто... Ні, поэтому... Я по этому вопросу. Я по этому вопросу задаю. Прошу включить в порядок денний наступне проект рішення. Програма поетапного відселення мешканців житлових будинків ручної конструктивної схеми в місті Херсоні на 2017-2022 роки, а саме пункти додатки заходи, пункт 3, будинок Благоєва 4. Добавить цифры. В прошлый раз мы проголосовали без цифр, но сегодня департамент ЖКХ предоставил их. Нам нужно их вбить в таблицу. Технический вопрос. Спасибо. Значит, уважаемые коллеги, не хочется, конечно, хотелось бы, чтобы, когда был этот вопрос, понятно, что есть день рождения, нет директора, но с этим клубом ветеранов начались странности при назначении директора. Почему? Потому что это учреждение для ветеранов, либо учреждение культуры, либо учреждение социальной защиты. То есть этим организация, работая с ветеранами, со стариками, их помощь, патронаж, развлечения, должен заниматься человек, который имеет, подчеркиваю, специальное образование и опыт работы. Такого опыта у Элико и кроме высшего экономического образования нет. Поэтому от нее ждать, что она это сделает хорошо, невозможно. Второй момент. На сегодняшний день это здание уже находится на балансе. На балансе наша, это собственность граждан города Херсона. Оно находится на балансе как кинотеатр культуры, учреждение управления культуры, как и школы находятся. Поскольку учреждение полное хозяйственное ведение не нужно, оно нужно для предприятий. Похожий вопрос с больницами. Мы из больницы, с коммунальных установ, учреждений, начали делать некоммерческое предприятие. В любой момент оно станет коммерческим. Поэтому за все это время директором «Искры» не выполнена реорганизация «Ветеранский клуб», потому что потом «Ветеранский клуб» нельзя сдавать в аренду, не прочее. Но проводятся решения, Владимир Васильевич, это же я вам объясняю. Да? Значит, я объясняю, что речь идет о том, что этот вопрос надо снять по-человечески, провести, выносить вопрос о реорганизации уже полной, передаче на баланс и дальше послушать директора и разобраться, зачем ему полное хозяйственное видение. Оно нужно только для коммерческих, ну или предприятий, для гарантии, для того, чтобы заключать договора, сдавать в аренду. Поэтому я здесь считаю этот вопрос, и наша комиссия рекомендовала. Я вот хочу, Руслан Иванович, и чтобы Евгений, и чтобы Назарян, чтобы все услышали, я не против здесь, ни Маркели переводится, не против этого. Но в данной ситуации мы не создали за это все время клуб. У нас есть устав клуба. Почему здесь написано опять кинотеатр «Искра»? Второй момент. Зачем бюджетной организации 100% финансировать из бюджета полное хозяйственное ведение? Оно нужно только для реорганизации, для сдачи в аренду и для заключения договоров о совместной деятельности. Как в принципе получится так, как с кинотеатром «Шумин», что он вроде наш, но нас там нет. На сегодняшний день реализуется эта схема. И я еще раз отвечаю. Я вас очень прошу, давайте этот вопрос снимем, разберемся, вызовем Маркелю, допустим, на нашу комиссию хотя бы. Потому что мы хотели, чтобы там занимались нашими стариками, чтобы они могли прийти попить чай, сделать еще что-то. То есть, чтобы мы могли для них туда приносить парикмахера, волонтеров. На сегодняшний день ничего не сделано по этому. Поэтому вопрос, Владимир Васильевич, здесь не нужен. Треба працювати, Артем Александрович. Ви поїхали, подивилися, що вже зроблено, як мінімум. А не просто виступили на сесії, що давайте щось подумаємо, де додумаємо, якісь застороги нам розповідаєте. Будь ласка, визначайте голосування за зняття 21-го питання.
да какими костюмами, Галина Миколаевна? Людина займається ветеранами і не займається дітьми, інвалідами. Вона отсюда не вилазить. Ви тільки виступаєте на сесії, вона з дітьми інвалідами займається. Що там ви за нього прямо, коли ви вже забули? Та тому що я закону дивлюся, Галина Миколаєвна. Це четверте питання, прошу голосувати. Це зняття, пропозиція Мірошенка. Ми тільки всі сили в залу приходимо і виступаємо, не торгуйте. Подивіться, що там вже зроблено. В тому числі ветерани погоджують. Постійно погоджують ветерани, що треба зробити там. Це постійно ніхто нічого не робить. Я раз на місяць туди виїжджаю. А земля зачем, я об'ясню? Земля є, зачем? От об'ясніть, зачем там земля? Я б не проти, я знаю. Визначайте з голосування, бо це не лише. Наступна пропозиція МАЗОР. Включити програму по поетапному оселенню мешканців внучких будинків внучкої схеми. Пункт 3. Благоєва 4 доповнити цифрами. Будь ласка. Включити до проєкту це питання. Я думаю, що вам розуміють проєкт рішення. Прошу. Пропозиція МАЗУ. Схемами вы впихаете сейчас повестку дня. И на этом фоне половина повестки дня идет из дополнительных вопросов. Два месяца работали комиссии. Какая в этом необходимость? И вот, например, здесь к любому вопросу, вот, например, по Искре, я еще раз, коллеги, мы же не за то, мы за то, чтобы создать ветераны, а не для того, чтобы создать коммерческий ларек. И потому как вы вдруг начали переживать, я, например, точно за Искру считаю, что тут надо еще поехать и посмотреть. Почему? Потому что мы все понимаем. Вопрос с гибкой схемой. Почему этот вопрос вносит не мэр? Я, например, считаю, что вот Мазур пока занималась деревьями, не пилили деревья. Сейчас начали пилить вот вековые деревья. В городе нет хозяина. Почему вопрос по гибкой схеме вносит депутат Мазур, а не мэр? Почему это не вносит, и почему нам не объяснили? Почему не раздали его сейчас? Ну, вы понимаете, что это неуважение, ладно, к жителям города, допустим, но это же неуважение к тем, кто должен голосовать. Мы сейчас выглядим смешно. Люди гибкой схемы сходят нам четвертый раз. И сегодня, получается, Мазур спасает, а мы все... Что, против? Вот я, например, не понял, я не нажал эту руку. И прошу вас, раздайте нам этот проект, дайте нам его. Какие цифры, какое что? Когда вы проголосуете за порядок денный, то вам раздадут. А вас никто никуда не пихает. Ни порядок денный, ни в иншей там, в обычной напрямке, Артем Александрович. Я ничего не пихаю, никого не пихаю. Шановні присутні мешканці будинку, я просто звертаю увагу, чому це виноситься депутатом і чому це виноситься зараз. Є закон про публічну інформацію, по якому виконавчий орган Ради, на жаль, повинен вносити всі проєкти рішення. Артем Олександрович знає. Я просто за 20 робочих днів. Для того, щоб цю норму обійти, і щоб вам не треба було чекати до наступної сесії, цей проєкт розроблений з департаментом разом, але вносить його формально депутат, для того, щоб не було вимоги про 20 робочих днів. Я прошу підтримати, і ми після цього ще можемо повернути. Я право вас, я просто кажу, що це діляється так, що не поймеш, що. Ви самі не проголосували. Колеги, я не проголосував, тому що викупав наступне. Ну, а я вже так, що використаю. Будь ласка, можна ви голосуєте за повернення до цього питання? Я хочу объяснить коллегам, почему проект решения выносит МАЗУ. Потому что МАЗУ Елена Александровна есть секретарем временно-контрольной комиссии по гибкой схеме. Почему он появился только сегодня? Вчера прошло заседание, которое проводила Инна Петровна Трибу. И возник этот вопрос. А вам, Артем Александрович, хочу сказать спасибо за упоминание 10 раз в зале Тамиры МАЗУ. Я как раз за то, что я
розумію, що це правильно, але ділається. І пропозиція ваша, будь ласка, заключення на порядку денного. Я якраз забув, що це правильно. І от, наприклад, деревням. От, не займалися маса, не пилили деревня, зараз пилили. За включення на порядку денного. Ні, так я говорю, зараз у мене попили... Лена, от попилили деревня, кстати. Я в нашій ТК комісії, в цій комісії по інвесторам. Залезьте, пан, чого ви молчите? Вже можна брехню зняти, вже ж нет, послухайте. От брехня висить, не хочу. Ще раз. Надо брехню зняти, вже ж повестки не нет. А ты только смотришь, брехня не красиво. Где Артем переживает? Артем, зачем ты с ним? Так уже нет вопроса. Нет, просто верно. Артем, а что случилось у нас? Это заключение на брехню. От этого пропозиции получено. А вы суй! Пригодиться. Ну, таки вистить, так? Ми за вас. Колеги, якщо буде пропозиції Івченка, я хочу запросити до виступу бійця допоможного батальйону та Андрія Данилайка. Андрій Віталійович, будь ласка. Шановні присутні, шановні депутати, жителі міста, я сьогодні делегований Українську добровольчу армію, делегований бійцями АТО, які були вірні присязі, які були на передовій і виконували бойові завдання, а також Майданом. Тим Майданом, який залишився вірним принципам. І я хочу сказати про те, що від часу революції до сьогоднішнього дня ми, на жаль, дуже розочаровані, то не бачимо змін. Ми бачимо в цій навіть залі депутатів, на яких є безкінечне число кримінальних справ за крадіжку бюджетних коштів, землі, комунальної власності. Так, дуже також жаль, що силові структури в обличчі прокуратури, СБУ, це відділ К, УБОПа, кришує цих людей. Якимось чудом їхні справи закриваються, якимось чудом вони протоптали вже дорожку до прокуратури із Вільнюсом, і кожну справу вони закривають. Якесь чудо, що за 2 роки ніхто не сів. Вони тут всі сидять. І їхній рахунок банківський росте з кожним разом на 1 нолик більше після кожної сесії. Тому що кожна сесія є незаконна. В кожній сесії, в кожному через одне питання закладена корупційна складова. І я хочу сказати щодо самооборони. Ми делегували цю владу підтримувати народ, виконувати його волю, тримати це місто в порядку. І ми зі всією повагою звертаємося до депутатів з проханням підтримати існування самооборони, так як отдельно взяти ОПГ, подчиняючися депутатам, фінансуючися за счет крадених бюджетних денег, не мають права на голос в этом залі. И также еще снова обращаюсь к прокуратуре и всем до этого названным структурам. Начать работать. Нам надоело, что нас грабят. Нам надоело, что нас унижают. Нас, майданцев, нас, атошников. Будьте рады, что вы купили некоторых атошников за землю и бабло. Будьте рады, что некоторых майданцев вы купили за должность. Но мы не продавались. Андрей, а можно по фамилии? По фамилии? Давайте переходим на голосование. Нет, секундочку. Владимир Васильевич, я вашу фамилию не буду называть. Все хорошо. Сальдо убежал, Белоковыленко убежал.
Хто і що ти? Ну, сьогодні я благодарен, але дав мені можливість чесно працювати. У мене трудова зона. Спасибо вам большое. И спасибо большое даже коррумпированным депутатам, что мне не открыли глаза на, какое, на то, какое днище вашего совета. Спасибо. Коллеги, пропозиция Івченка, повернутися до Дашки Івченка. Виправте ситуацію. Я до вас мова просить. Шановні колеги, давайте я трохи не вводити. Це не від мене тут виступ, тому це моя пропозиція. Давайте мене краще послухайте. Колеги, ми велику кількість приміщень виділяємо безкоштовне користування громадським організаціям. Майже 8 тисяч квадратних метрів. Так. Ті, коли ми виділяємо ці приміщення для громадських організацій, ми тут з вами не створюємо, знаєте, там аукціон чи конкурс, чи оцінювання. Ми не питаємо, то приходить організація, каже, ми займаємося ветеранами. Займаються, ми їм даємо. Приходить організація, каже, ми займаємося там польською мовою. Ми їм видаємо. Приходить раз, що ми займаємося з дітьми, ми видаємо. Ми тут не оцінюємо, знаєте, кожен має право займатися тим, чим займається, якщо воно приносить користь громаді. Ми розуміємо, що не всі громадські організації, знаєте, там, якщо, наприклад, я не вивчаю польську мову, мені, можливо, там організація з вивчення польської мови там не дуже потрібна, але я за неї все одно голосую, бо комусь вона потрібна. Самооборона теж, може, не всім тут в залі вона потрібна, може, не всі бачать її роботу. Може, не всі вважають, що ця організація там приносить якусь користь. Але, колеги, давайте відноситися до цих тих організацій рівно. Самооборона, ще раз кажу, це не Інна Усачова. Самооборона – це колектив. Це Денис Лашкарьов в тому числі, який, я думаю, ну, нікого не виникає сумнівів в його заслугах, в його діяльності на благо Херсонщини. Немає його тут сьогодні, ну, з об'єктивних причин. Якби він тут був, я думаю, вийшов би зараз на трибуну, взагалі не було питань по збору голосів. Колеги, я прошу відкинути все-таки особисті конфлікти, проголосувати відповідно так, як ми голосуємо за кожну громадську відповідну організацію. Ну, розумієте, що ми просто заводимо ситуацію в глухий кут, ну, не приручимо порядок денний, воно піде на наступну сесію. Ну, ці конфлікти, вони не вийдуть, тому що питання внесено, воно піде просто на наступну сесію. Я прошу підтримати зараз. Добре. Ставлю пропозицію Івченка стосовно включення до порядку денного питання про передачі в оренду приміщень по Маяковського 5 з охорони персони. Оксана, вибачте. Будь ласка, дякую. Ви полюбили блондина, як зрюнета не видите. Ну, я краситься блондинку не буду, потому що я... Молодець. У меня два вопроса, Владимир Васильевич. Это что вы будете делать с обращением и решением депутатов района Суворовской Рады по поводу того, что они вас тоже просили это помещение для расширения управления социальной защиты, где люди давятся в коридорах, и то есть либо взамен какое-то будет помещение, либо как по обращению Суворовской районной Рады вы решите вопрос. И второй вопрос по вопросу моего коллеги. Я тоже могу сказать, что я... Ну, Пола Ильченко. Я тоже могу сказать, что я активная участница Майдана. Я знаю, кто стоял у истока самообороны. Это Руслан, которого же нет живых, и он уже погиб, защищая Украину. Извините, самооборона Майдана 13-го года и самооборона сейчас – это две разные вещи. И со мной не стояла, извините, Инна. Со мной стояла Кильченко, Габрилюк. Вы стояли, когда мы охраняли флаг возле льда, когда его хотели снять. И с моим мнением тоже нужно считаться. И, Дима, тебе тоже хочу сказать, раз вы такие хорошие, да, поддерживаю самооборону. В областной администрации тоже очень много свободных помещений. В чем вообще проблема? Добрый, спасибо. Огромная радость. Вот вас, какие новости, раньше сторонники Майдана вот так, в принципе, сейчас друг друга обвиняют, кто больше стоял, кто дольше топтал, кто зрадил, кто не зрадил, кто предприятие и прочее. Это связано с тем, что, конечно, ну, в любой организации, в любой идее были разные люди. Давайте зададим себе вопрос. Пока самооборона критиковала тех, кого было выгодно власть, и свиные уши носила и все остальное, мы были свидетелями этого. Мы терпели это все, считая, что это определенный перекос в общественном сознании, потому что люди устали от власти. Когда сегодня эти же искренние люди также критикуют власть, только новую, к
что сегодня власть забирает у них помещение, лишает их возможности выражать вольно свою точку зрения. Поэтому в данной ситуации я не сторонник поведения госпожи Усачевой. Я считаю, что это не всегда, допустим, прилично, но у нас есть разные люди в народе. Вчера НАБУ и САП обкидали зеленкой, облили тортами. Так будет происходить, и власть рано или поздно будут опять бить, если она не будет слушать людей. Поэтому я хочу задать один сакраментальный вопрос. Такая организация, как самооборона, нужна или нет? Ведь она же выполняет очень важную функцию. Она не дает тем, кто вышел из Майдана, забыть о том, откуда они вышли. Они забыли сегодня многие хорошие, счастливые, сытые жизни. И забыли о том, что они обещали людям. И вот самооборона об этом напоминает. Поэтому в данной ситуации, независимо ни от политики, ни от чего, я, например, как гражданин, проголосую за то, чтобы это помещение было за общественной организацией. Но прошу внести добавление. Решить вопрос о проведении, допустим, Усачевой, пусть они объявят выход. Романюк. Коллеги, я хочу обратить внимание, как Оксана сказала, по поводу того, что в Суворовской аэрораде не хватает помещений. Я хочу просто сказать такую вещь, что на Свердлова 16 один из жителей города Херсона передал в Суворовской аэрораде для размещения в своем помещении за 1 гривну в год, чтобы там находился опорный пункт милиции, полиции и так далее. Для полиции передали, чтобы участковый находился там. Суворовская райрада ничего не сделала для того, чтобы действительно на сегодняшний день им это помещение передано для размещения участковых. Никто до сих пор этим помещением не занимается. Жители этого же района нуждаются в участковых, их нет. Мы говорим, что Суворовская райрада нуждается в помещении. Им иногда граждане отдают, а они не используют. Поэтому вот этими манипуляциями не нужно манипулировать. А тут действительно нужно говорить о общественной организации. Если нас, мы не новое помещение даем, а то, что уже было выделено. Подождите, Ильченко на голосование, пожалуйста. Вытащаем голосование. Включение на порядку денного передачи в аренду привычных по улице Московский, номер 1. Ой, Маяковского, прости. Уже на слуху Московская, Маяковского. Я думаю, вы все правильно знаете, я журналист, занимаюсь информационными расследованиями. В прошлом году я написал 3 больших материала по поводу расследования махинации Александра Книги, директора театра. Есть там товариство с замеженной легальностью фестивальный центр. Оно полностью дублирует в этот театр, и всякие лакомые кусочки перепадают не на исполнение театра, а на исполнение этого товариства. Сейчас посмотрите, пожалуйста, ваши проекты на сессию. У вас есть 22 вопрос, но у вас нет вот такой бумажки с раскладкой, куда пойдут деньги с голосования на этот вопрос. Здесь 2,8 миллиона, которые могут получить как минимум театр бюджетного установки. Но здесь забиты суммы под товариство с фестивальный центр. По этому вопросу конфликта интересов, который не был запланирован, прокуратура открыла 6 уголовных дел и 6 административных. У меня есть также на руках результат аудита Херсонской областной администрации, который подтверждает эти слова. Я прошу вас не вносить в повестку дня 22 вопрос, пересмотреть его и рекомендовать заключить эти договора на реализацию программы культурных мероприятий в Москве с театром, а не с товариством фестивального центра. Спасибо. Первое. Откуда у вас эта бумажка? Кто вам ее дал и почему депутатов нет? Потому как вы просто независимый журналист. Послушайте, та бумажка, которая у вас, она не полная. Я не закончила, простите. И второе. Скажите, какое интернет-издание вы представляете? Я отвечаю первый вопрос. Я поспрашивал у всех депутатов, у кого была бумажка, мне показали не полную бумажку. Такая бумажка в полном формате почему-то оказалась только у Богданова. Это отлично, раз. Спасибо. Второй момент. Я представляю
Я являюсь членом независимого профсоюза «Незалежная медіапрофспілка України». Я публікуюсь на разных сайтах, но если вам конкретно интересно, где я сейчас публикуюсь, то это новости Херсона News City. Константин Леженко, одно время вы работали на трех сайтах, которые писали про Воровскую Лавочку. После того, как Богданов подружился с вашим хозяином, вы лично принесли извинения. Скажите, нам стоит сейчас верить про клевету на Александра Вницина? Послушайте, я думаю, крепостное право отменили еще в 800 году. У меня нет, не было хозяев. И, пожалуйста, напишите заявление в ДПС и предоставьте, пожалуйста, доказательство того, что я где-то работал. Лена Александровна, принесите до края, это было сказано. Это требует звоночить и набраться. А депутатов прошу еще раз. Константин, на запитание. Що ви називаєте повне чи неповне питання і додаток? Тому що це стосується підготовки документів до сесії. Тому що на комісіях був запрещений Ірина. Тільки зміни, так? А сьогодні далі розширення. Ні, показують вам всіх місяців. Так, колеги, смотрите, сколько у вас пунктов. Коли вибачте, Лінецький, щось я забуваю про нього. Так, посидіть, дякую. Да, спасибо. Лінецький, будь ласка. Шановний Володимир Васильович, шановні колеги, буквально вчора ввечері з'явилась прикра інформація, що в гуртожитку, що розташований на полковника Кедровського, вже 3 доби відсутнє газопостачання. І жителі цього гуртожитку отримали повідомлення про припинення електропостачання фактично сьогодні. Тут є представники ініціативної групи. Я дуже прошу колег дати слово, щоб вони проінформували про реальний стан справ цього гуртожитку на сьогоднішній день. Облгаз відключив зерна оплату. Прошу дозволу надати слово Цикаленку Денису Олександровичу. Давайте проголосуємо за порядок денний, який тепер. Просто надати слово. Да, Іщенко, будь ласка. Шановні колеги, можна я зараз виступлю? Поліція вже кілька днів. Ігор з полковником не вбирають торгові точки, які окупують центр міста Херсона. Вони не бояться говорити. Шановні колеги, потім партії нас вбирають ніхто не буде. Потім до того ринку залишили, спали вже стояти, вже цвігання поставили столи. Шановні колеги. Шановні колеги,
Значить, ще раз, я про... у мене є колега мій, який займається відслуховуванням... Шановні, є у мене колега... Мужчина, ну давайте ви, вже минут 10 говорите. Мужчина, ви розумієте, що депутати виступають по 2 минути, ви вже 10 минут говорите. Мужчина, ви зараз обсуждаємо вопрос, зв'язаний з обороною Херсонської області, ви виступаєте, розказуєте про... Взагалі непонятно, що. Шановні колеги, значить, дивіться, я прошу, щоб ми проголосували зараз проти питання на включення в порядок денний, добре. Але є новий момент. От зараз мій колега відслідковує окремі так звані сепаратистські пабліки. Ну це ВКонтакті, Фейсбуці, є групи сепаратистів. І в одній з груп вже написали: «Укропом наконец-то обдумались. Сьогодні в місті Херсоні ізгнали із поміщення націоналістично-фашистську організацію «Самооборона». Наконец-то українці осознали, що дружба з братським народом Російської Федерації їм нужна». Колеги, для того, щоб таких висловлювань не було, я прошу Володимира Васильовича, я вношую пропозицію, поставити на голосування про включення до порядку денного питання про відмову самообороні в продовження оренди. І я закликаю всіх голосувати проти, щоб у нас було що відповідати. Тому я прошу поставити на голосування, хто за те, щоб відмовити самообороні. Подовження оренди. Так, і всіх колег прошу голосувати проти. Пропозиція Івченка. Включити до порядку денного питання про відмову самообороні Херсона, подовження безкоштовної оренди приміщень по вулиці Маяковського, 1-5. Прошу голосувати. Включити це питання до порядку денного. Прошу голосувати. Пропозиція Івченка, щоб ми показали, кого ми підтримуємо, кого не підтримуємо. Проти голосуємо. Проти Бога. Проти включення. Так, колеги, порядок денний в цілому, прошу голосувати. Порядок денний в цілому. В цілому порядок денний, прошу голосувати. Порядок денний в цілому. Це було предложення не давати включення. Не давати. Очень шумно. Порядок денний не сформований. Сесія оголошується закрита. Що? Що, Ольга Ніколаївна? Не працює завтра. Не спрацювала. Картки? Так. Можна перереєструватися? Перереєструйтесь, будь ласка. Ну я говорю, що Заболотний десь гуляє по залу, не голосує. Ольга Миколаївна картка не працює. Це наше відношення на цій комісії. Та ну слухайте, ну... Перереєстрація, колеги. Сорок три депутати. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Чи ми працюємо, чи ми розходимо? Також поставити тут доповнення, ясно, без своїх, які доповнені не стали на голосування? Як пропозиція, які сказали, я поставив на голосування, могу визначати. Моїх немає, Артур Олександрович, у мене немає жодного питання. Голосуємо. Будь ласка, порядок денний в цілому. Михайло Васильович, у вас там не працює? Вчора запрацювало. Запрацювало? Сформований порядок денний. Перше питання. Так. Да. Чи Денис? Хто? А, Денецький. Я просив дати слово представителю гуртожитку. Платіть треба. Михайло Валерійович, треба платити гроші. Все. Скільки ви пропонуєте знову відшкодовуватись міського бюджету? Ні? А що ви хочете? Хай йдуть на своїх сусідів, ви переконуєте, що треба платити. Що ви тут нам будете розповідати? Ой, так.
Так, Чемеріс. Шановний Васильович, шановні колеги, шановні містяни. Я знаю, що всі заяви повинні озвучуватися в кінці сесії, але питання дуже важливе і соціально важливе. Тому я хотів би, як директор комунального підприємства водопровідного комунального господарства, зробити заяву. Зараз в засобах масової інформації така накручується тема про те, що на сьогоднішній день може в містах України відбутися повністю, вірніше не відбутися, а повністю припиниться водопостачання через зупинки заводу «Дніпроазот», який випускає хлор і гіпохлорин для незараження питної води. Я хочу запевнити вас, як міського голову, запевнити всіх херсонців. Водоканал на сьогоднішній день не використовує в системі знезараження рідкий хлор, який є отруйною речовиною, і дуже важко, в зв'язку з тим, що єдиний завод зупинив свою дію, дуже важко завести з інших країн. Гіпохлорид – це не є сильно діючою отруйною речовиною, і тому нас, поставщик, на сьогоднішній день забезпечує нам поставку гіпохлорида з других країн Румунії, і підприємство повністю забезпечене цим реагентом, і перебої в водопостачанні для міста Херсона не буде. Васильович, спасибо велике, бо ми дійсно це дуже знайомі для цієї ситуації. Такі спекотні дні, залишиться без зараження, але це просто неприпустимо. Колеги, перше питання, що Гарланов. Володимир Васильович, пане Борисовне, у мене прохання до вас як до голови міста і як до голови ради депутатів міста. У нас є регламент товариства, в якому чітко прописані дії як депутатів, так і виступаючих з трибуни. Щоб не перетворювати засідання нашої міської ради, ми просто-напросто в каналі вмігаєте час, а час це найдорожче депутатів, в тому числі. Давати можливість виступати будь-кому без винятку згідно регламенту нашого міста. Тобто голосування, надавати слово, а не так вийшло і годинами тут у нас карактер. Я дорожу своїм часом і мені тут. У нас, якщо всі проблеми озвучувати, то у нас не вистачить місяців для того, щоб їх говорити. Дуже прошу. Колеги, у нас є заявка на виступ представників будинку Зименгофа 4Г. Будь ласка, визначайте голосування. Зименгофа. Прошу визначатися, дати можливість виступу чи ні. Дала эти цифры, вы опять проголосовали. Это ж
что, издеваетесь в наш дом? Там уже наплевал суп, просто заворачивается. Сколько можно? У нас дети. Понимаете, что дети ходят за этот год, пока мы добиваемся всего, у нас дом разрушается. У нас вот такие трещины в квартирах, снаружных стен. Еще 2 сантиметра, я выживу на улице вообще. И в той комнате кто? 15. На первом этаже пол прошел землю. И каждый день появляется новая трещина уже на наружной стене. Люди добрые, вы что, издеваетесь над нашим домом? Или вы все ждете нашей смерти? Вы здесь принимаете, причем на прошлом мэру мэр говорит, потом до свидания. Да пожалуйста, неужели вам не жалко, что люди погибли? Или вы ждете, чтобы погибли, кто сказать, ой, извините, пожалуйста. Да что же вы издеваетесь над домом жильцами? Вы имеете какую-то, я не знаю, совесть, порядочно. Почему на доме вечно этот ЖКХ, я не знаю, что ему надела, что он суп имеет. Люди, вы посмотрите, нету скотча привесить. Это стена, на которой 4 маяка отлетела с 80-го года. У меня маленький ветеран працы, она спит под стеной, я не могу, я все четверги, пятницы, вот у нас группа ходит, стены, у меня уже вторая стена, моя подставлена. Все трещит. Новая плитка треснула, капитальный ремонт. Блин, что делать? А у нас не голосует. Собчук не голосует. Смерть не голосует сейчас. Может, за вопрос. Ночуете? Почему мы здесь ходим? Понедельник, четверг. Весь отпуск здесь провели. Ваше время. У нас дети и люди погибают уже. Нас землетрясением разрушило. Мы гибкой схемы. 50 лет дому. Уже пора кричать во все колокола. В Киеве были, везде были. Нас водят за нос. На нас времени нету, то в четверг, но не так заготовить. Вообще что-то происходит такое. В этом они звонит громкая связь. Приходите, пишите, приходим к домам, его там нет. Ни на одной комиссии ЖКХ его нет. То нам чужака подсовывают на нас, взяли 64 тысячи за первую экспертизу. У меня документы в сумке сейчас лежат. Что отвечает ВСС-ка на горячую линию? Он опирается на комиссию Лукнов, которую теперь они отрицают, что она годная. Они не знают, что с этим домом делать. И не собираются делать. Окей. Просто Люксембург вообще в системе не была, которая во мне, извините, плавает. Только благодаря забастовке вспомнили, что этот дом существует. Но теперь благое на 4 гривны не существует. Проблема у нас не хватит. К мэру на прием придешь, мэра нету. Там пришел на комиссию, Войтенко нету. Добежал на департамент, а Войтенко нету. Шалахина подсунули. Опять один дома, другого нет. Это правительство или что это делает? Это жулики. Жулики у нас. Государство землетрясение грозит. Дом висел в воздухе и висит. Подлили вот этим цементом, они отрезали. В одной экспертизе 175 тысяч, другой 250, другой 120. Не мы законы должны изучать и говорить, что происходит. Был вообще запрет на строительство этого дома. Документы есть. Да кто-то в конце обратит внимание на это все безобразие. Никто. Сергей, хотите, вы их получите. У нас надо дело пожаление давить. Нет, мы голодать не будем, мы переселимся, мы возьмем плитки и поселимся завтра в мэрии. Очень правильно. Потому что голодать, а после голодовки 3 недели лежала в больнице. И никто не оплачивал это все. Это те, кто могут ходить, а сколько стариков, которые не могут сюда приходить. И когда берешь список, кто не голосует даже за то, что вопрос, вы знаете, понятно, откуда растут. Давайте что-то делать. А у нас уже тут покрытым раком все вокруг этого дома. И паспорт у нас 91-го года департамент выдал, а дом 70-го. Найдите концы в городе, что за мафия здесь, и кто этим всем орудует. И правильно, если мэр не голосует за то, чтобы принять вопрос, о чем может быть и речь здесь? Так, хорошо. Буденного 2 было. Ми мешканці гуртожитку номер 2 по вулиці Петрова 2. Звертаємось до вас за допомогою. Вже на протязі декількох років літом капельна ліс нам відключає світло та і газ. Вже майже тиждень відключений від газу.
Кам'янець, Кам'янець, електропостачальник. Всі ці дії пов'язані з тим, що Кам'янець не перераховує кошти, які ми щомісяця розплачували для Кам'янець. Більшість мешканців Гуртожитку добре сумісно сплачує рахунок, який заставляє Кам'янець. Інші мешканці Гуртожитку, які не платять і є працівниками, працівники Кам'янець без виключеного електропостачання. Наскільки нам відомо, працівники КП «Таврійський» за наш рахунок виплачують собі заробітну платню та премію і не спрямовують сплачені нами кошти постачальникам електроенергії та постачальникам газу. Ми просимо вас вкрутитися в ситуацію, яка склалася навколо нашого розподілу. Просимо вас встановити газопостачання та унеможливити відключення електропостачання 23.07.2018 року. Просимо вас провести фінансову перевірку діяльності капіталістів. Шановні депутати, ви також батьки, нам треба готувати наших дітей, допоможіть нам. Просимо вас не доводити ситуацію до аналогічних перекривань дорог. Дякую за увагу. Задолжників у вас много? 20%. Так мало? Потому что прошу же вам выделяли. Выделяли, Алексей Валерьевич. Потому что не доходят. Мы платим, финансы не доходят. Стриму Петрина, да. Ирина Петрина, иди сюда, пожалуйста. Что их не делают правильно? А что Трибух? Она ж не отвечает за ЖКХ. Будь ласка, вдвох. Нет, для того, чтобы ситуацию, и после летней перерывы готовы информацию по своему будинку. Сколько заплатили, сколько вы им мешканцы, сколько вы ЖКХ? Владимир Васильевич, так Трибух же не отвечает за ЖКХ. Слушайте, я залучаю. Чего вы керуете там, то, кому я попаду еще научить? Не, я спрашиваю, Я вам ответил. А что не отвечает замка? Так, коллеги. Ні, а так а що, виходить, можна вопрос? Доброго дня, шановні колеги. Зараз іде така вже хвиля народного гніву, і я хочу попросити депутатів надати слово та запросити до мікрофону мешканців будинку номер 24 по вулиці Лавріньова, яких зараз вже ми взимку вводимо без опалення. Там сталася також серйозна ситуація. Прошу депутатів підтримати, надати слово буквально одну хвилинку представникам цього будинку. Будь ласка. Представляю Лавріньова 24. І зараз в залі є мої сусіди. Тут нас немного, але там нас много. На 108 сімей. И мы рискуем сегодня остаться на зиму без отопления. Так получилось, что раньше мы получали отопление транзитом от нашего соседнего дома. Теперь там вся система уже в нерабочем состоянии. И соседний дом взял себе индивидуальный теплопункт, поскольку они уже давно находятся в ОСББ. Они взяли себе кредит и они ставят себе этот теплопункт. Мы остаемся абсолютно без отопления. Проблема в том, что мы не можем сейчас взять себе кредит. Мы существуем только 2 месяца. По закону мы не имеем права на такой кредит. Это раз. А во-вторых, люди, у нас 60% взрослого населения – это пенсионеры. Мы не можем себе позволить взять такой кредит на сегодняшний день. Вы уже голосовали на прошлой сессии за включение в программу для выделения именно ИТП для нашего дома. Поэтому мы сегодня вас. Поддержите сегодня этот вопрос и дайте нам эту возможность получить это ИТП. На сегодняшний день вот нас обвиняет начальник ЖКХ Войтенко, господин, в том, что мы ничего не делаем, только хотим получить, так сказать, от государства что-то. Но это не так. Мы существуем 2 месяца, но мы уже перекрыли мягкую трубу. Мы поменяли и установили сберегающее освещение. И поэтому мы вас просим, не оставьте нас без тепла. Выделите нам эти деньги для того, чтобы мы могли зимой не мерзнуть, а нормально жить. Спасибо. Алексей Валерьевич,
будь ласка, окремо мені інформацію по цьому будинку, суду, десь на кінець тижня, добре? Волоша. В зв'язку з тим, що, дивіться, рішення сесії було про внесення змін до програми, до включення цього об'єкту програми. Також було рішення комісії бюджетної. Але Олексій виїжджає на місце і пропонує інші речі, такі, як, наприклад, брати кредити, таке інше. Але згідно Конституції, основним головною владою це є народ. І народ просить зробити опалення. Тому чому чиновник виїжджає і пропонує інші речі? Депутати вирішили, що треба робити тепловий пункт за кошти міського бюджету. Олексій Валерійович, не потрібно виїжджати і людям давати інші пропозиції. Депутати вирішили, міський голова вирішив. Ваша задача тільки зробити бюджетний запит та зробити цю роботу. Будь ласка, зробіть цю роботу, не залиште людей без опалення. Дякую. Учитывая, что вот этот благодетный вопрос, что, к сожалению, очень много
показывала там жалобу очередную и на нее, и на это, потому что отказали маме, где ребенка инвалида, потому что он не находился 72 часа в реанимации. Потому что из-за этих крупных наших кошки вынуждены были принять такое решение. Для того, чтобы вот таких казусов не было, действительно люди обращаются к родителям инвалидам, возможно, давайте на перспективу. Ведь тоже то, что мы когда-то приняли по почетным гражданам в свое время, это не всеукраинские законодательства, это мы, так сказать, большой благотворительной помощью решили сделать. Они получают, они платят 50% за коммунальные услуги и плюс получают 50% минимальной заработной платы каждый месяц. Возможно, мы уж что-нибудь чего-то решим, давайте оставим 50% коммуналки и не будем платить эту ежемесячную. Таким путем мы поможем онкобольным, в первую очередь больным детям. Дай Бог, чтобы они не болели онкоблизм, но когда болеют дети, это просто шаг. Понимаете, у тебя приходит мама, ну что я могу ей помочь? Да, ребенок инвалид, не лежал в реанимации сердца, я ничего не могу не сделать. Давайте вот приедем на перспективу, подумайте на следующий день, сегодня решение. Во-первых, список уменьшится, поверьте мне. Потому что идут достаточно, есть ветераны, которые заработали, отвоевали, заслужили, а идут громадными пенсиями госслужащих. Вот это просто беспредел. Поэтому я вам предлагаю... Спасибо, Олег Владимирович, тревога. Нас убаюкали, проголосовали измену в соцзапись, в положение, которое должна исполнять Елена Вячеславовна Рузи, в котором мы не имеем права, кроме онкологии, и если ты не меньше 72 часов, хотя мы это не голосовали в реанимации, давать деньги. Поэтому, Игорь Николаевич, мы должны для того, чтобы это изменить, отменить вот то свое решение. Второе, я хочу вам сказать о том, что мэрам издано окремое доручение РУЗГИС не включать решения по те, которые попадают. Поэтому часть ваших обращений, обращений граждан, вообще без рассмотрения комиссии вернули людям. И вот эмоциональное обращение Аллы Николаевны связано с тем, что они написали мэру, написали на комиссию, но им вернули с тем, что ваш ребенок 72 часа, так, Алла Николаевна, не был в реанимации, поэтому никаких денег мы давать не будем и даже не вынесли на рассмотрение. Поэтому для того, чтобы вернуться в законное поле, нужно ту программу отменить, а сейчас я вас очень прошу. В результате огромных дискуссий мы отстояли тот список, никаких с голоса ни для кого носи, не вноси. Если что-то нужно, обратитесь еще раз. Второе. В положении написано, что второй раз человек может получить помощь только через год. Поэтому здесь вопрос заключается в том, что или все, или никому. Потому что у нас началась мода, каждый с голоса давайте добавим. Поэтому я предлагаю принять в этой редакции. И второе, рассмотреть комиссии, посоветоваться с мэром, с прочим, на следующую комиссию, внести изменения по детям-инвалидам и по прочим все вместе. А сейчас голосовать в той редакции, которая есть. Владимир Васильевич, я хочу звернутися до вас, дивіться, в чому справа. Бюджетна комісія дуже злагоджено працювала і весь час. Ми працювали над цим бюджетом. Справа в тому, я зараз не хочу казати, хто там правий, хто не правий, тому що я розумію, що нам треба бюджет місцевого потрібен, і це там дуже, дуже багато є важливих питань. Але все ж таки, я хочу зауважити на тому, що це перший бюджет у нас за декілька років, коли все ж таки ми разом з міською владою не встигли збалансувати цей бюджет. Тобто так, є бюджет, який запропонований міською владою, але депутатським корпусом і комісіями він не доопрацьований до кінця. Не встигли. Не встигли, тому що нам в понеділок надали суму, у нас там була пропозиція 20 мільйонів, які виділялися нами з початку року на закупівлю автобусів, розподілити на інші питання. Бюджетна комісія це питання не підтримала. Тобто бюджетна комісія вважає, що все ж таки ті автобуси, які ми з вами планували, і ми розуміємо, яка це проблема для наших мешканців міста, треба залишити. Інше питання.
питання. У нас є багато ще важливих питань, які і є там надлишок коштів, які ми з вами там можемо просто розподілити на більш важливі теми. Тому я хочу сказати перше. Бюджетна комісія наполягає на тому, що треба все ж таки ті рекомендації, які були проголосовані бюджетною комісією, а це 15 рекомендацій, які не враховані в цьому бюджеті. Також є близько 40 звернень від різних організацій, від, також і від наших колег-депутатів, які теж, ну, тому що не було грошей, вони не могли бути, ми не могли їх задовольнити. І коли ми в понеділок дали цей бюджет, ну, вибачте, ми просто не встигли разом з вами допрацювати його. Тому є яка пропозиція зараз, щоб там не було якихось розмов, що ми там не розуміємо один одного. У нас є соціальний захист, да, ми розуміємо, що там треба гроші обов'язково виділити. У нас є з вами субвенції, які ми просто можемо перерозподілити. Ну і колеги підказують мені, що у нас є там по департаменту ЖКХ судовий збір, який треба заплатити, щоб реформувати роботу. Всі інші питання ми вас просимо все ж таки дослухатись до нас. І там давайте розглянемо з вами декілька днів для того, щоб допрацювати і вийти з вами з міською радою і владою на балансовний бюджет. Дякую. Так, колеги, за основу прошу визначатися. Обговорення. Ну, за основу буде голосувати, треба ж, а потім обговорення. Ми обговорюємо годину, і потім я голосую навіть за основу і переходимо до інших питань. А після за основу будемо обговорювати. За основу прошу голосувати. Рішення прийнято.